Сергій Медін – заслужений артист України. Народився 13 серпня 1963 року у селі Поколюбочі Гомельського району Білоруської РСР. Навчався у Сумській школі номер 18. У 1982 році закінчив Сумське музичне училище по класу гобоя. 1982-84 служба у прикордонних військах КДБ СРСР. 1984 прийнятий у театр імені Щепкіна артистом хору. З середини 90-х артист драми. У 2016-му присвоєне звання «Заслужений артист України». Сергій Медін – майстер сцени, зіграв у понад 100 спектаклях театру імені Щепкіна. Знімається у кіно. Сьогодні в повній мірі можна говорити, що Сергій Медін – актор театру і кіно. Як потрапив на зйомку «Мати апостолів»? Десь, ще коли був головним режисером Антон Міженін, він запросив кастинг-директора з Києва Алла Самойленко. Крута кастинг-директорка, тепер можна так казати. Десь 3-4 роки тому вона приїздила до нас, ну і хто бажав, вона розмовляла, там записували. І сказала, що, мабуть, будемо в подальшому співпрацювати з вами. І потім, роки через 2, подзвонила і каже, я вас дуже прошу, з'їздить в Харків на кастинг, на проби. Ну, я з'їздив туди, нічого мені сказали гарно, а конкретно нічого не сказали, а потім передзвонили. І запросили на кіностудію Довженко, приїхали вже там в мізансценах, були проби. Ну і затвердили на цій ролі. Де складніше взагалі створювати образ? На театрі чи в кіно? Ну і там складно. Звичайно, відрізняється. Специфіка є. Специфіка, да. І, ну, тут свої там беруть, можуть знімати цей епізод, той епізод, дублі є. В театрі такого немає. Репетиція, а вже на виставі як є, так і є. Ну, на театрі, якщо ти відчуваєш, що десь щось не так, наступної вистави це можна змінити. В кіно цього вже не зміниш. Що зліпив чи створив, да. І залишиться. Можна так сказати, да. Це все, там режисер сказав, стоп, знято. Все, і так воно піде надалі. Ну, в принципі, ви потрапили зразу на ролі, скажімо так, другого плана і з такими провідними акторами, як Богдан Боєв. Другого... Цікаво було? Плану, ну, вона об'ємна роль. І вона, як мені режисер казав спасибі Сергію, ця роль була важливою для фільму. Цікаво було, дуже цікаво. Ну, я не скажу, що хвилювання якесь було. Просто суто технічно. Ну, камера, там все таке, як я, це. А потім подумав, ну, я же більш-менш розумний актор. В світло попадаю. Інтуїція вже спрацьовує. І там, думаю, і так воно... З Бенюком пересікався? З Бенюком я не пересікався на фільмі, на пробах, з ним познайомились. А потім уже, коли прем'єрний показ був в Києві, мене теж запросили туди 1 грудня минулого року. І він підійшов, вже на самому показі не було його, у нього вистава, мабуть, була. А потім сам підійшов до мене, ми там вже біля кінотеатру курили, і підійшов, сказав, ну, гарно, потужно, солідно. Ну, це висока оцінка. Так, було дуже приємно. Сергій Леонідович, після закінчення музичного училища талановитий випускник по класу гобоя, якого запрошують в Москву, в оркестр працювати, а він йде артистом хору в театр Щепкіна. Чим був зумовлений от такий вибір? Ні, ну спочатку я прийшов в театр восени 80-го року. Мене запросили, ще я був на 3-му курсі, студентом. Мене запросили в оркестр. Тоді якраз до того був музично-драматичний театр, а потім став театр драми та музкомедії. І штат розширився, і оркестр, раніше було 12, здається, виконавців, а стало 24 по штату. Ну і ввели таку одиницю, як кажуть, штатну, гобой, соліст оркестру гобою. Ну то я потрапив, попрацював майже 2 роки, потім була армія, після армії прийшов, дівчинка працювала, вже на цьому місці не хотілося якось, не хотілося мішати їй працювати. А хлопці з оркестру кажуть, що ти попробуй хор. Пішов другий дирижер у нас був, підійшов до нього, він каже, ну пішли, попайок. Поспівав, він сказав, він ще так заїкався, Валентин Захарович, каже, ну, голос є, школи нет, 100 рублей. Нормально. Да. Ну а чого в Москву все-таки не поїхав? Запрошення? Тоді такі запрошення просто так не було. Запрошення було мені не в оркестр, а в інститут Гнесіних. Ну так тим паче. Навчатися. Ну тим паче, ну я поїхав в Київ. В Київ 5-5 отримав по спеціальності, по колоквіуму. Я запізнився ще на сольфеджіо, ну, не вийшло. Педагог, на жаль, покійний, Безуглий був доцент там, духових інструментів. І він сказав, ну, бери документи, їдь в Воронеж або в Одесу, в консерваторію, я тебе через рік переведу. Ну, я вирішив, що мені вже 19, треба якось туди-сюди. Дуже старий. Так, дуже старий, ну, молодість така. Я думав, все одно в оркестр попаду, в армію. Вирішив йти в армію, а попав в прикордонні війська в Криму. Ніяких оркестрів в мене не було. Ні, там я позаштатні. 4 оркестри їм зробив, позаштатні. Правда, ну, служив, як і всі. Ну, так це чудово. Війська, КДБ, Крим. Ага. Крим, так. Да. Краса. Охрана уряду. Державні дачі. Радянського, так. Да, державні дачі. Левадія, Форос. Ну, такі. Це не служба, це просто. Так, да, так. Да. Це просто. Сергій Леонідович, свого часу Фаїна Георгіївна Раневська розповідала, їй пишуть, «Помогіть стати актером». Вона говорить, я відповідала, Бог поможе. А хто вам, хто чи що допомагало і допомогло стати актором? Ну, бачите, як. Я прийшов і... Ну, перша режисерка була Тараненко Валентина Михайлівна. Вона жива, дай Бог здоров'ячко. Дуже довго викладала в училищі культури, режисуру потім. Так, і вона щось в мені побачила і взяла на роль Лавріна в Кайдашеву сім'ю. Потім я грав і старшого брата, потім грав головну роль, виїзна така вистава була, «Веню дим дояра», ну головна там було для мене. Радянські п'єси такі. Так, приїхав там в колхоз всіх строїти, нові технології, отакі. Так що я їй, по-перше, дуже вдячний. З неї, так би мовити, все почалося. Потім я працював і, на жаль, теж спокійний Ігорем Миколайовичем Мравицьким. Режисери в мене були Сергій Кузик, на жаль, покійний Володимир Бегма, відомий дуже, він музичні вистави ставив. Не можу не згадати Володимира Савінова, з ним я багато працював. Звичайно, на жаль, теж покійний Олександр Робчинський, теж багато, я грав в його виставах. Антон Міженін, звичайно, і зараз він у нас ставить нову виставу. Роман Козак. Ну, отак, на моєму шляху були дуже гарні режисери. Ну, не можу не пригадати і хто був зі мною поруч. Наприклад, на жаль, зараз вже не працює, але видатний, я вважаю, актор Сергій Ковінний. Я багато з ним спілкувався, він мені підказував, що так, що не так. Потім я працював з Олексієм Веркинським, теж багато було розмов. Ну, я вже завжди хвилююсь, щоб когось не образити, не згадати. Ну, таким чином, потім десь, я ж працював в хорі, потім десь на початку 90-х мені сказали, ти не хочеш вже в драму. В драму. Що не хочу? Ну, чого ж я працюю, граю, а в хорі. Я вже в хорі менше там співав, майже не співав тоді. А більше в виставах. Ну, і я кажу, ну, звісно, я бажаю цього. Перейшов в драму. Потім, ну, ще я дуже хочу сказати про цей час. Дуже вдячний нашому директору Миколі Михайловичу Юдіну. Коли він прийшов, театр почав підійматися. Завдяки йому, ні, трупа теж, але він, як рушійна сила, да, цього. Я, наприклад, не дуже то й вірив, що ми можемо отримати звання академічного, а національного, так це, ну, куди? Хоча все робилося для того. Запрошувались гарні режисери, були гарні гастролі, виступи, фестивалі, все робилося для того. Ну, знаєте, Сумський театр, вроді, якась провінція. На задвірках десь знаходиться. Ну, так. А коли це, ну, це дуже велика дяка Миколі Михайловичу за те, що я працюю в Національному академічному театрі імені Щепкіна. От ви говорите, працювали з різними режисерами, в принципі, їх назвали. З ким з них було працювати цікаво, з ким цікаво, але складно? І від кого ви найбільше отримували щось таке нове? Це дещо провокативне питання. Дещо. Ні. З кимсь було складніше, з кимсь легше, але завжди, ну, в мене так виходило, що я знаходив спільну мову. Я завжди вважав Дайте, я спочатку виконую те, що режисер від мене просить, а потім вже скажу, можна так, можна так, можна так. Так що, ну, мені за всіма. Ну, це останні такі, це Антон Міженін, якого я зіграв Клавдія в Гамлеті і Івана, батька Софії в Басталані. Ну, у нас іде під назвою «Хто винен?». Роман Козак, якого я зіграв, коли ми грали у вівторок, танго, театр абсурду, лісова пісня. Цікаво було працювати, правда. Багато зіграно гарних таких ролей, створено багато образів. Ну, у мене майже понад 100, да більше, понад 100 ролей в театрі. Невеличкого об'єму, головні. Так що... Сергій Медін, людина не конфліктна на сцені? В роботі з режисерами над спектаклем? Ні, я взагалі не конфліктна людина. Мені так здається. Може, для когось конфліктна, але я вважаю себе не конфліктною. Не знаю. Ну, а бували такі стички, скажімо так, з режисером з приводу трактовки образу, так що ж? Не пам'ятаю. Ні? Приймав завжди? Так, я скажу, я такий, я намагався виконати задачу, як кажуть, задачу режисера і привнести щось своє. Годиться воно режисеру? Годиться. Не годиться? Ні. Я виконавець. Ну, виконавець і творець, звичайно. Ну, я повинен виконати те, що режисер пропонує глядачу. Для актора, провідного актора, майстра, провідного майстра сцени це, в принципі, така добра риса характеру, тому що в них такі зірки і крила за спиною зазвичай, і вони вступають в конфлікти з режисерами. І буває, що не тільки іскри летять, а й реквізит може летіти. Да. Я намагаюся. Тобто мені подобається, коли створюється команда. Команда. І тоді все стає зрозумілішим. І... Хоча й деякі є питання, звичайно, вони виникають. Питання без цього неможливо. Тому що все обговорюється, все обговорюється. Ну, можна ж обговорювати більш-менш спокійно. Спокійно. Сергій Леонідович, ви, безперечно, досконало володієте акторським ремеслом, а от що потрібно робити, щоб підніматись весь час на щабель вище і удосконалювати свою професійну майстерність? Ну, я скажу так, треба в нашій професії зупинок. Зупинка, якщо ти відчув, що ти вже все... Метр. Метр. Далі. Священно действуй или убирайся вон, як говорив Щепкін. Да. Тому постійно треба читати, треба дивитись, зараз змога є, дивитись інші вистави. І тому не можна зупинятися, не можна. Треба вміти чути, вміти бачити, відфільтровувати щось, щось вбирати. Душа обязана трудитися і день, і ніч, і день, і ніч. Чудово. Сергій Леонідович, за 35 років вашої, скажімо так, театральної кар'єри, ну понад 35 вже років, коли от театр Щепкіна знаходився на піку своєї популярності, такий, коли був час зірковості в нього, от на ваш погляд? Ну, зірковості час був. Це була цікава співпраця із Мравицьким, із Кузиком. І цікаво було Савінов, тоді він вдихнув свіже повітря в театр. Робчинський багато привніс. Це ну, останнє десятиріччя, так би мовити, воно дало новий поштовх для розвитку театру. Ми почали багато їздити на гастролі, на фестивалі. Ну що ви в Харківській опері ми грали лісову пісню, в театрі Франка ми грали «Сірано де Бержерак» на великій сцені. Наступного дня на малій грали танго, зали були забиті. Все. Ну, я, чесно, не буду лукавити. Скажу, що Микола Михайлович багато працює для того, щоб театр був на рівні. На рівні і йшов вперед, так скажемо. Одним словом, роль директора театру все-таки серйозно. Це дуже важливо. Ну, важливо. Звичайно. Звичайно, я знаю по іншим театрам, як вони там переживали цю пандемію. Нам теж було нелегко, але ми більш-менш, ми і працювали, і коли так, а багато ж театрів просто закривалися. І ми розумно пішли у відпустку раніше, ну, минулого року, щоб і якісь кошти в нас були. Це, ну, це професійна людина, я так скажу. Всі, хто йдуть, точніше, всі, хто працює, йдуть на роботу. Актори йдуть на службу. Да. Чому? Служимо Мельпомені. Да. Так прийнято, і я відчуваю служіння мистецтву чомусь високому. На завершення. Наскільки я пам'ятаю, крайній, здається, бенефіс в театрі був народного артиста України Миколи Ластовецького. У вас через 2 роки ювілей. Глядачі побачать бенефіс Сергія Медіна? Побачать, я не збираюся ніяких концертів влаштовувати. Не люблю, не по мені це. Просто я сподіваюся, що буде в мене якась гарна роль в гарній виставі. Ну, все, і буде бенефіс. В цей день зіграємо все. Я знаю, Сергій Медін непогано співає. Ну, так, м'яко говорю. А чому ми його не бачимо на сцені? А чого я в 2 зайцях, ну, правда... Та не в 2 зайцях, от в концертах, наприклад. Ну, не знаю. У нас є кому співати, крім мене. Хай співають. Вони вокалісти, хористи. А я вже драматичний актор. Хоча ми повинні робити і те, і те. Я не відмовляюся. Ну, так виходить зараз. Дякую за розмову. Я вважаю, що нам, жителям Сумщини, надзвичайно повезло. Поталанило, скажімо так, що в місті Сумах є такий, як колись в Радянському Союзі був Поневежець, куди їздили з Ленінграду, з Москви дивитись спектаклі. У нас в Сумах є тепер національний театр. І головне, що тут в репертуарі в цього театру є надзвичайно цікаві вистави, які не соромно показувати ні в Києві, ні в будь-якій столиці, скажімо так, провідної європейської держави. Дійсно. Дякую вам і творчого натхнення. Велике спасибі за розмову.